На сьогоднішній день в місті вже розташовано 62 скриньки для збору коштів на допомогу нашим хлопцям, військовослужбовцям на сході. Ми зібрали, це такий був ніби перший етап збору коштів, ми зібрали тоді 5 тисяч і 20 коробок з провіантом, які 15 з них, як казав Володя, поїхали з нашими десантниками на схід, і також цих 5 тисяч гривень ми передали для того, щоб їм вистачило, власне, на дорогу туди доїхати. А вчора у нас був другий збір коштів з мережі магазинів «Нева». Тобто нову пошту ми поки що ще не збирали. Я думаю, це буде або сьогодні навіть під вечір, або це буде завтра зранку, тому що не було там більше збору, ніж в магазині «Нева». Тобто вирішили не відкривати скриньки, почекати, поки вони наповняться трошки більше. В мережі «Нева» ми зібрали на вчора 4 370 гривень і також 21 коробку з продуктами харчування, там засоби масової гігієни. Можливо, комусь здається, що це не надто великі кошти, є більш крупні якісь фірми, які передають і по 10, по 50 тисяч, але це щиро люди хочуть віддати якусь частину, яку вони можуть, для того, щоб допомогти нашим хлопцям. В скриньках, які ми скриваємо і забираємо гроші, там є різні купюри, там є і по 100 гривень, і по 50, і по 20, і дуже багато по гривні, і по 2. Тобто хто скільки може, той так і допомагає. Також 29 серпня прийшли люди, волонтери, які долучилися, і ще в 30 торгових точках ми розмістили ще скриньки. Тобто робота на цьому не зупиняється, ми продовжуємо. І я також приєднуюсь до того, що казав Володя, і закликаю також всіх місцевих і торгових точок, і, можливо, це може бути і автомайстерня, це може бути мойка машин, це можуть бути заправки, як от підказує Леся, заправки, тобто це не обов'язково якась мережа магазинів. А, будь ласка, якщо ви бачите, що в вашому місці, де ви працюєте, є змога покласти, вона зовсім невеличка ця скринька, то телефонуйте, звертайтесь до нас і нам допомагайте. І також хочу показати, звернутися до буковинців, ще раз показати власне те, що ми такі як плакатик, який ми клеїмо на ці скриньки, тобто з таким надписом і з таким логотипом, що коли ви бачите в магазинах чи в інших закладах скриньки з такою назвою, з таким логотипом, ви не бійтеся допомагати своїм власним коштом нашим військовослужбовцям. Жодна копійка з цієї скриньки не йде на якісь інші нужди. Тобто все, що ви даєте, ми відправляємо з хлопцями на дорогу, ми купляємо те, що їм необхідне. Тому ще раз закликаю буковинців, будь ласка, допомагайте і збором, і розташуванням скриньок.